Вступники можуть подавати документи у кілька чи всі навчальні вищі заклади України. Абітурієнтка Каріна каже, визначилася з вибором, тому в числі перших подає документи в один виш. Тільки в цей вуз подаю заявку, хочу навчатися саме в цьому вузі. У приймальній комісії Хмельницького національного по обіді порожньо. Тут опрацьовують подані вступниками документи. Їх абітурієнти надсилають електронною поштою. Абітурієнт має власний електронний кабінет і комфортно, сидячи в себе вдома на дивані чи за столом, може подати свої документи до будь-якого вищого навчального закладу усієї України. Особисті електронні кабінети вступникам допомагають створювати в центрі подачі електронних заяв. Усі послуги тут безкоштовні. Найстарший студент університету Володимир Попик, який працює охоронцем виші, каже, коли подавав документи на вступник, користувався електронною системою подачі документів. 3 роки тому вона працювала не дуже справно. Мені 62-й рік. Я найстарший студент університету і, мабуть, в Україні. Я подавав заяву в паперовому вигляді, то було 2 роки назад, як учасник бойових дій, я вступав по державній квоті. У центрі подачі електронних заяв сьогодні від ранку до 13-ї години звернулося понад 40 вступників. Сьогодні у нас, в принципі, аншлаг, тому що досить багато вступників хочуть скористатися послугами центру. З 1 по 9 число, коли можна було лише створювати свої кабінети, система працювала без збоїв. На сьогодні, ну, як говорили мені підопічні, вже є такі моменти, коли система підвисає. Сюди приходять по допомогу абітурієнти, в документах яких помилки. Типова помилка, каже Віктор Лопатовський, коли прізвище, імена і по батькові написані в документах по-різному або не співпадає дата народження. В такому випадку вступники пишуть звернення до системи електронної подачі документів і очікують відповіді від оператора. Як правило, це звернення опрацьовується протягом кількох днів, приходить відповідь стосовно того, які потрібно зробити дії для того, щоб виправити цю помилку. У паперовому вигляді подають документи вступники після закінчення коледжів. Приймальна комісія факультету технологій та дизайну зареєструвала таких до десятка. Перелік документів зазначений на сайті університету, і ми підказуємо, допомагаємо, як заповнити заяви, документи, оригінали також сьогодні вже приносили на скорочену форму навчання. Абітурієнти, які вступають лише за сертифікатами ЗНО, можуть подавати заяви на вступ до 18 години 22 липня. Вступники, які складають творчий іспит, подають заяви до 16 липня. Реєстрація електронних кабінетів для цих вступників триватиме до 22 липня, для інших категорій – до 30 серпня. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини.